Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт за цей день. Передусім я дякую нашим повітряним силам та усім захисникам неба з інших наших сил оборони за кожну збиту російську ракету, за кожен збитий шахет. Тільки за минулу ніч понад 30 збитих шахедів – це сотні врятованих життів. Це врятована інфраструктура. Дякую, воїни. Друге, сьогодні в Херсоні внаслідок обстрілу окупантів постраждали рятувальники. Вони займалися ліквідацією наслідків російського теракту на Каховський ГЕС і були обстріляні російською ж артилерією. 8 співробітників ДСНС були поранені. Один, на жаль, загинув. Мої співчуття рідним і близьким. Українські воїни обов'язково дадуть відповідь терористам на всю цю підлість. Кожен такий російський удар, кожен російський теракт – це щоразу аргумент, що немає і не буде в окупантів ніяких шансів залишитись десь на українській землі. Вбивцям і терористам тут місця немає і ніколи не буде. Зараз наші воїни на півдні, на сході дуже активно знищують ворога, фізично очищуючи Україну, і так буде і надалі. Захист від терору – це знищення терористів. І це гарантування, що у держави зла більш ніколи не буде можливості привнести зло в Україну. Власне, про це третій пункт за сьогодні. Вже почались перші зустрічі в Лондоні в рамках конференції з відбудови України, яку ми готували разом з британськими друзями. Вже відбулись дискусії з Швейцарії та Німеччини, у Франції та Італії. Є робота різного рівня заради нашого відновлення. І ми спрямовуємо цю роботу так, щоб наша відбудова, наше відновлення стали не лише проектами будівництва, а глобальним проектом захисту. Відбудована Україна, трансформована Україна, зміцнена Україна – це носій безпеки і гарант безпеки. Це захищеність від будь-яких форм російського терору і захист від будь-яких повторень російської агресії. Завтра на лондонській конференції представлю частину аспектів нашої філософії трансформації України. Повний же сенс буде представлений пізніше цього місяця і вже в Україні. Я разом з партнерами і всі разом тут, вдома, в Україні, ми маємо гарантувати, що після нас для України лише безпека, лише свобода, лише мир. Я дякую всім, хто воює і працює заради України. Я дякую кожному нашому воїну, який зараз в бою, на бойових постах, бойових завданнях. Запоріжжя, Донеччина, ви молодці, хлопці. Дякую всім, хто тренує наших воїнів і хто нам допомагає зброєю. Кожну одиницю зброї, кожен снаряд України використовуємо максимально ефективно і завжди для захисту життя. Слава Україні!